Кожного разу, коли ви спрямовуєте свої погляди на величні полотна цього майстра, ви опиняєтесь на самому вістрі спису історії 19 століття. Перед нами постають безвідрадна і скорботна атмосфера оборони Севастополя, споконвічна войовничість і звитяжність народів Кавказу, історія російсько-французької війни 1812 року. Франс Рубо, слава України! Народився в Одесі в сім'ї французьких трейдерів. Шляхи до мистецького Олімпу розпочав в 9 років, коли батьки віддали його до одеської школи малювання та креслення. Вже у 21-річному віці юнак опиняється в Мюнхені, навчається в славнозвісній Баварській королівській академії мистецтв. Свої перші монументальні полотна Рубо створює після повернення до Росії. Замовник – Тіфліський музей, перехід князя Аргутинського через Кавказький хребет, штурм аулу Акульго, живий міст, штурм аулу Гімрі. Свідчення високої майстерності, прискіпливої уваги до кожної деталі, динамізм та широчінь композиції. Ці характеристики картин Рубо сприяли широкому визнанню його таланту. Однак справжнім лавровим вінком ім'я Франса Рубо було увінчено 14 травня 1905-го. Того дня відбулося урочисте відкриття грандіозної панорами «Оборона Севастополя», над якою Рубо та група його німецьких колег працювали 4 роки. Полотно визнано видатним витвором батального живопису, а сам митець, окрім лунавших хвалебних од, отримав звання академіка та посаду очільника батальної майстерні Імператорської академії мистецтв. У 1915-му талант Франса Рубо створив нову, абсолютно не схожу на попередні роботи картину – своєрідне пророцтво 20-му столітті. На ньому не побачити оспіваних Лермонтовим, Пушкіним, Толстим, мужніх солдатів в яскравих мундирах, доблесних офіцерів з блискучими гаджетами, образів пишнобарвних черкесів на фоні мальовничої гірської природи. Ні. Перед нами Данте і Вергілій, поряд з якими вскривають своїми тілами землю сотні тисяч солдат Першої світової. Саме так митець зобразив і трагедію людства, і трагедію власного мистецтва. Франс Рубо. Слава Україні!